Все, пацани, все. Представляєте, прийдеться удаляти цей весь мій гриль, капот. Тут ось такі ну, красиві п'ятнишки, все. Ну класс. Кого є? Короче, самая большая толщина слоя шпаклевки 6 мм. Пока не стер щеткою, що болгарка, пока не стер всю шпаклевку с нього. Ну це капець, це болото капот, надо було просто другий купити. Весь в ржавих таких штуках. Це пиздец, а не капот.